Найцікавіші імена 2018-го. Як називали дітей, що з'явилися на світ минулого року? Область підбила підсумки. За 12 місяців на Дніпропетровщині народилося 25 319 немовлят. Це на 2000 менше, ніж у 2017-му. Імена малюкам давали ромські, єврейські, мусульманські та подвійні на зразок західних. Однак найбільш популярними залишилися слов'янські та старослов'янські. Для дівчат – Софія, Уляна, для хлопчаків – Ярослав і Данило. Слід зауважити, що змінити ім'я малюка протягом першого року життя можна за спрощеною процедурою. Далі це зробити складніше. Обрати ім'я до вподоби сама дитина зможе з 14 років. Тоді доступною стане і зміна прізвища. Також зустрічали, звісно, рідковживані, більш екзотичні для нашого регіону імена. Це жіночі імена – Аврора, Варвара, Василіса, Версавія, Вергінія, Діна, Зоя, Іветта, Лауріта, Лоя, Мікаела, Леля, Піама, Ніколь, Габріела, Мія, Принцеса, Серафіма, Стефанія, Тінатін, Нюня, Маліна та Ясміна. І також чоловічі імена – це Авенір, Бартоломій, Гектор, Єпіфаній, Клим, Лев, Ліон, Лук'ян, Малік, Марвін, Натан, Потап, Річард, Парижан, Прохор, Савелій, Сонцемир, Світомир та Цезар.